Вітаю в ефірі. Програма «На часі». Мене звати Олексій Літвінов. Сьогодні у нашій студії поговоримо про політику. Адже, як показує практика, якщо ми не будемо нею цікавитись, вона обов'язково зацікавиться нами. І з задоволенням представлю гостей нашої студії: Олена Чальцева, доктор політичних наук, завідувач кафедри політології та державного управління Донецького національного університету імені Василя Стуса. Вітаю вас. Приємно. І Сергій Бондаренко, кандидат політичних наук, доцент кафедри політології та державного управління Донецького національного університету. Вітаю вас. Добре. Друзі, останнім часом в ЗМІ, коли з'являються матеріали про правове політичне життя України, ми часто можемо почути таку фразу, що це рішення майже знаходиться у правовому полі держави. От я, згадуючи одну із програм Discovery, яка присвячена хмарочосам, пригадую, що у хмарочосів в них передбачений люфт верхніх поверхів в декілька метрів під поривами вітру. Чи передбачений такий люфт буквою українського закону? Чи можна визначати рішення, а тим більше президента України, як такі, які майже знаходяться у правовому полі? Ну, по-перше, з професійним святом вас вітаю. Дякую вам. А щодо вашого питання, мені дуже подобаються метафори. От ваша метафора дуже доречна, але вона доречна, мабуть, не для політики, мені здається. Тому що люфти можуть бути завжди в будь-якій сфері. Але в політичній сфері, коли це трактується подвійно, потрійно, це вже називається правовий колапс. Це проблема є для держави, для інституцій, які мають керуватись цими законами. От мені здається, що відповідно до цих питань, які постали перед Україною зараз, розпуск парламенту, нова виборча система, це не може розглядатись так, як це розглядається, неконституційним шляхом. Це не може так бути. Це складні питання, які потребують довгої підготовки, тривалого часу для цих питань. Тому мені здається, що кожна політична влада, кожна політична еліта, коли вона приходить, вона підстраює і оце цей люфт, да? Закони під свої інтереси, під свою під свій новий сценарій. Але у випадку 2019 року, скоріш всього, йдеться не про переналаштування, а йдеться про злам системи. Ніхто нічого не буде намагатися підлаштовувати під себе. Ну, завдання, наскільки я розумію, виголошено доволі чітко: швидко зламати систему. Ну, саме страшне, що може бути, це зламати систему, а в швидкий час не построїти нову. І оце той період хаосу, який може Україну підштовхнути ще в більшу зону турбулентності, в якій вже вона знаходиться. Це питання. До питання люфтів. Чи дозволяє українське правове поле широкий люфт рішень? Ну, на мою думку, рішення або знаходиться в правовому полі, або не знаходиться в правовому полі. Один із ключових принципів демократичного суспільства, один із базових принципів демократичного суспільства – це верховенство права. Або закони працюють, або не працюють, або вони використовуються, і це такі умовні люфти, можна, на мою думку, назвати, які дозволяють обходити навіть ті закони, які прийняті. Вони нібито добрі, вони нібито гарні, вони там нібито відповідають міжнародним нормам, але спроби сприховати або забезпечити люфти несуть дійсно серйозну загрозу, які можуть давати неоднозначне трактування тим чи іншим подіям і процесам, які в свою чергу можуть привести саме до підсилення тієї турбулентності, в якій знаходиться наша держава. І, на мою думку, це дуже серйозна проблема. Або закони є і правове поле, або його немає. В принципі, якщо є ці люфти, то це вже така от, ну, мабуть, патологія можна назвати політичному і правовому. Чому запитав про ці люфти і можливість широкого люфту, а ви сказали про патологію. Така патологія, вона, мені здається, існує в Україні всі 25 років, якщо згадати, скільки разів ми повертали Конституцію.
Да. Кожного разу, коли ми повертали Конституцію, оце те, що я кажу про правовий колапс. Це веде до дуже складних проблем. Кожний раз, коли ми змінювали Конституцію неконституційним шляхом, а це був привід для того, щоб знову її змінити, і також неконституційним шляхом. Це яке замкнуте коло в нас виходило, ну, до речі, не в нас, а у тих людей, які приходили на певний час до влади. Тобто складалось таке враження у політичних еліт, якщо їх можна назвати політичними елітами. Скажімо так, ми прийшли до влади, так, ця конституція нас не влаштовує, давайте подивимося, які ще були в історії Незалежної України. Дві, три, давайте другу, другу от сюди поставимо, першу. Давайте змінимо за один день конституцію. Ну, в демократичній державі з серйозними демократичними правовими традиціями це неможливо. Це неможливо. От уявіть собі, що такий варіант, ну, наприклад, у Британії склалась така ситуація, що потрібно змінювати конституцію, і вони до цього йдуть. От наразі Брексіт, так? Це рішення, це складне рішення, але вони його реалізовують і будуть реалізовувати. Так, з огляду на все, шляху назад немає. Вони довгий час. Мені здається, в Україні вже знайшли би механізм, який би дозволив сказати: так, референдум, це він був якийсь неправильний, давайте проведемо інший. Назад. Британці досі не можуть знайти законодавчих підстав для того, щоб призначити інший референдум. Чому так? Хоча розуміють, що перший був не, ну, рішення було, можливо, і не найкраще. Так, і вони це будуть обговорювати, вони будуть це вирішувати, це буде довгий, складний шлях у законодавчому процесі. Це дуже складна система, яка потребує довгих рішень. І держава як складний інститут, неважливо, він новий, старий, він традиційний, вже неважливо. Він є інститутом, який існує довготривалий час. І тому рішення не може бути прийнятим щодо зміни Конституції за один день. Це неможливо. Ну і крім того, в демократичних суспільствах існує така дуже класна традиція, як на мене, це система узгодженості дій і позиції. У нас, на жаль, враховуючи наш транзит від тоталітарної системи до демократичної, орієнтований на те, що, наприклад, у президента є своя більшість, рішення приймається дуже активно в ручному режимі, інколи дуже такий термін цікавий в нашому в політичному дискурсі, російською скажу, політична цілесообразність, яка інколи виходить за межі закону і, в принципі, при наявності впливу на той же самий Конституційний суд можна прийняти будь-які рішення, от стосовно, які ми приклади проводили, зміни Конституції. Ну, я пам'ятаю, що декілька років тому з трибуни Верховної Ради прем'єр-міністр України Володимир Гройсман ставив пряме питання. Шановні, давайте розберемося, у нас країна яка? Президентсько-парламентська чи парламентсько-президентська? От наявність у президента більшості в парламенті, мені здається, це вже той самий люфт в бік президентсько-парламентської республіки. Ну, якщо у президента є підтримка в парламенті, парламентська більшість, то і важелів у президента більше. А ви розумієте, що у нас, ну, така специфічна ситуація. Коли до влади приходить, ну, до речі, зараз прийшов один президент, і політична еліта має вже підлаштовуватись під нього. Так вони і роблять. Так вони і роблять. І тому недивовижно буде, що новий парламент створить парламентську більшість, і вона буде на підтримку нового президента. І це буде новий варіант обставин, який дозволить президенту робити те, що він робить. Але це традиційна ситуація для українського парламентаризму. Собі. Ну, але ж обіцяли інше, що... Ну, хоча на мою думку, так. Я чув фразу, я вам нічого не обіцяв, але це таке. Так. Хоча, в принципі, ми зараз знаходимося, ну, ми, українська держава, знаходиться в точці біфуркації. Тобто зараз система або зруйнується, або вийде на новий якісний рівень. І тобто, в принципі, та ситуація, ту в протиборство, яке ми бачимо між президентом, парламентом, кабінет міністрів, то, в принципі, якщо все спрацює саме в рамках правового поля, то я думаю, що з цього можна рахувати відлік створення
нарешті дієвого механізму стримування та противаг. Але якщо це відбудеться? Хоча, ну, те, що я бачу, зачатки цього є, але інше питання, як буде реалізовуватися. Як це буде реалізовуватися? А ще одні популярні такі терміни в ЗМІ, в парламенті, в адміністрації президента, взагалі в українському політикумі останнім часом, вони не нові, але просто вони більш часто сьогодні використовуються, ніж раніше, це рішення правове і рішення політичне. А з огляду на те, що показує практика, законними виявляються і ті, і інші рішення. То чи варто між ними проводити різницю? На мой взгляд, не просто нужно, а необходимо. Потому что правовое решение, которое, ну, осуществляется, да, реализовывается, вначале принимается, потом реализовывается, оно имеет законодательную основу. То есть, к чему мы политическое решение можно назвать заявою про намеры. А политическое решение не имеет подстав. Тобто, воно є, але звернутись на законній підставі до нього ми не можемо. Тобто це може бути лише заява, це намір про щось. Але це не реалізація цього. І неможливо звернутися до якоїсь законної норми, щоб підтвердити або заперечити цю норму. Зрозуміло? Ну, яскравим прикладом цієї ситуації от були саме... Я прошу пробачення, наскільки я правильно зрозумів, це нагадує ситуацію у суді, коли рішення приймається за згодою сторін. Ну, можливо, і так. За згодою сторін. Вони прийняли рішення. Ні. Є ще один варіант. Є ще один варіант. Наприклад, приймається рішення сторонами, політичними сторонами. І політичні сторони приходять до висновку, що потрібен закон, на підставі якого вони будуть звертатись вже до нього, апелювати. Тобто законність рішення надається постфактум? Постфактум. Звісно. У нас особлива система з цього приводу. Ви ж розумієте, що якщо ми змінюємо Конституцію, то рішення, яке приймається в парламенті, це вже рішення, яке обговорилось до того. І будь-яке інше рішення – це рішення, яке обговорюється до того. А потім вже реалізується можливість законодавчо оформити це. Після правової експертизи. Ну, якщо вона потрібна. Ну, в ідеалі. Хоча от яскравий приклад в таких от колізій, да, в розумінні чіткого там політичні моменти, правові моменти, це от були наші перегони, президентські перегони, коли кандидати виходили далеко за межі, які входять в повноваження в президент. Тобто, в принципі, якщо так брати, відкидаючи всі технологічні моменти, то, в принципі, людина мала говорити тільки про ті повноваження, які закріплені в законодавстві. Але з точки зору політичного ринку, політичного товару, це було б непривабливо. І, тобто, тут уже використовувались принципи політичної цілесообразності для того, щоб завоювати серця, голоси виборців. Але коли людина вступає в свої права, і коли, в принципі, виборці можуть задати питання, скажіть, будь ласка, ви ж обіцяли знизити ціни на газ, то він каже, шановні, вибачте, це питання до Кабінету міністрів. Бо це закріплено законом в їх повноваженнях. Це також, мені здається, апелювання до літери закону постфактум, після того, як вже рішення прийнято. Тобто рішення українського народу про обрання нового президента. А ми повернемось всього за декілька хвилин, залишайтесь разом із нами. Всього за хвилину-дві ми поговоримо про можливість зміни виборчого законодавства, про відставку уряду і перший візит президента до Брюсселя. Селю і його заяви на міжнародній арені.